Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. На ділянці дороги М-19 Чернівці-Коваль-Доманово-Тереблече в Теребовлі розпочався патрульний рейд. За дві години поліцейські пристроями TruCam зафіксували 5 порушень. Обмеження швидкості на цій ділянці – 50 км за годину. Водії перевищували швидкість від 70 до 93 км. Нагадаю, сьогодні на Тернопільщині стартував двомісячник безпеки дорожнього руху. Про це повідомив начальник групи реагування патрульної поліції області Юрій Бучковський. За його словами, під час цієї акції поліцейські працюватимуть із трукемами, відеокамерами з лазерним прицілом. На рейді з поліцейськими перебуває наша знімальна група. Більше про це дивіться о 17-й годині. Сьогодні в Тернополі вперше відзначають День Хорватії. Захід розпочався о 13-й годині в Тернопільському національному технічному університеті. На нього приїхали майже 40 гостей з Хорватії. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. У ці хвилини історики, підприємці та представники територіальних громад читають тернополянам лекції. О 16-й годині в Центральній міській бібліотеці еколог проведе тренінг для дітей із сортування сміття. О 17-й годині біля пам'ятника Івану Франку виступить хорватський хор. Завершить святкування Дня Хорватії в Тернополі у бункер-музі. Там можна буде скуштувати страви традиційної хорватської кухні. Також виступатиме хорватський гурт. У ці хвилини біля пам'ятника Соломії Крушельницькій в Тернополі солісти музичного коледжу вперше співають композиції «Родимий краю» – пісню, яку виконувала оперна співачка Соломія Крушельницька. Такий захід організували до 147-ї річниці з дня її народження. Вже 9-й рік. От сьогодні ми покладаємо квіти, ми співаємо, виконуємо пісні, які виконувала Соломія Крушельницька. І таким чином ми вшановуємо її світлу пам'ять. Сьогодні ми в цьому році започаткували ще нову традицію – це біля пам'ятника Соломії Крушельницької нагороджувати кращих студентів коледжу. А також сьогодні ми презентуємо тернополянам міні-копію пам'ятника Соломії Крушельницької. Цей проект ми втілюємо спільно з нашими тернопільськими митцями, архітекторами і художниками. І от сьогодні вперше ми будемо даруємо міні-копію пам'ятника Соломії Крушельницької нашій першій директору музичного училища Марті Михайлівні Подкович. Соломія Крушельницька, українська оперна співачка, народилася 23 вересня 1872 року в селі Білявинці Бучацького району. Навчалась у Львівській консерваторії, виступала в театрах Львова та Італії. В 1963 році в селі Біла Тернопільського району їй відкрили меморіальну таблицю та музей-садибу. У 2010 році пам'ятник Соломії Крушельницькій відкрили в Тернополі. Померла оперна співачка 16 листопада 1952 року. У Львові. 13-12. З таким рахунком команда Кропивницького перемогла гравців з Києва у першому чемпіонаті України з бейсболу «Літл Ліга». Про це повідомив директор Малої бейсбольної ліги України Василь Тараско. Змагання тривали у Кременці з 20 вересня. У них брали участь 5 команд. Це діти 8-10 років з Чорноморська, Кропивницького, Рівного, Києва та Кременця. Кременець представляли учні Волинського ліцею імені Нестора Літописця. Вони посіли 4-те місце. Суддями чемпіонату були волонтери з Корпусу миру, Глія Макдональд із Західної Вірджинії, Рейчел Лойс з Каліфорнії, головний суддя змагань Антон Поплавський із Кропивницького. Організатор чемпіонату – Мала бейсбольна ліга України. Це вся інформація на цю годину. Більше дивіться о 17-й.